Мати п'ятирічної Марії Оксана говорить, що почали заняття минулого тижня. Працюємо на системі Павук, бачимо результати, тобто дитина вже почала більше активна в ножках, в ручках. Нам подобається, вона сміється. Систему Павук Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія» отримав нещодавно, у вересні 2023 року, говорить завідувачка відділення Оксана Рибенчук. Система вітчизняного виробництва коштує близько 80 тисяч євро. Придбати її допомогло приватне підприємство, один з працівників якого приводить до центру для реабілітації свою дитину. У нас дітки в основному працюють з такими діагнозами, як дитячий церебральний параліч, вроджені нервово-м'язові захворювання. І при цих захворюваннях ми найчастіше включаємо систему Павук. Також, каже Марина Руденко, ця система використовується як найкращий засіб у кінезіотерапії, тобто у лікуванні за допомогою рухів. Щодня на системі проводять заняття з 10 дітьми. В основному наші заняття складають 40 хвилин, які включають лікувальну фізкультуру та механотерапію. Ми проводимо з дітками, підбираємо до кожної дитини своє направлення по заняттю і використовуємо вже різні методи лікувальної фізкультури. Оксана Рибенчук говорить, що з початку 2023 року повний курс реабілітації у центрі пройшла 321 дитина. Курс може тривати від 3 місяців до року. Щодня приймають до 100 дітей. Батько 4-річної Олі Анатолій розповів, що відвідують центр близько 2 місяців. Погано говорила вона. Це почали ходити, то вже в нас проявилися деякі слова, пішли у луч покращення, подобається їй. З улипки навіть собирається, це зранку, да? Щось тільки зараз трошки щось стісняється, да? До повномасштабної війни колектив центру складався з 60 фахівців. Нині їх удвічі менше. Але обмежень щодо прийому дітей на реабілітацію немає, говорить Оксана Рибенчук. Працюють лікарі, реабілітологи, педагоги, логопеди. Музичні заняття теж допомагають. Приймають за направленням лікарів і дітей з інвалідністю, і тих, хто у групі ризику, тобто потребують реабілітації, щоб уникнути ускладнень хвороби. Групи формуються не за напрямками хвороб чи вад, лише за віком. Це наше, мабуть, головне завдання в реабілітаційному процесі – навчити дітей спілкуватися, навчити приймати один одного, відноситись толерантно один до одного. І дітки бачать відношення дорослих, ті, які працюють з ними. І я думаю, що це теж слугує таким прикладом, що хоч ми і всі різні, але ми вміємо спілкуватися, ми вміємо разом гратись, ми разом вміємо досягати цілей. Крім дітей з Миколаєва та області, допомагають і внутрішньо переміщеним особам з інших регіонів України. Оксана Рибенчук каже, що за підсумками 2021 року реабілітацію пройшли 7 дітей зі статусом ВПО. У 2022-му – 58. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.